Сьогодні на черзі різниця між take та get. Спробуємо зрозуміти різницю у їх вживанні та запам'ятати найуживаніші фрази разом з цими словами. Щоб нам було легше, будемо чіплятися до основного перекладу цих слів, які ви знаєте. Наприклад, вам добре відомо, що слово take перекладається брати. Це дієслово активне, і воно передбачає, що ви докладаєте зусилля, щоб щось взяти. Наприклад, у кав'ярні бариста може вас запитати have in or take away. Тобто ви тут будете пити каву чи з собою. А ви можете сказати I'll take it to go. Я візьму її з собою. Тож маємо два вирази take away. Виносити, брати з собою, брати геть дослівно. I'll take it to go. Візьму, щоб піти з нею. Так само в магазині вам можуть пропонувати взяти зразок чогось. Зразок того, як пахнуть духи, або скуштувати зразок якоїсь ковбаски. В такому разі вам можуть запропонувати take a sample. Візьміть зразок. Take a sample. Знов-таки від вас очікується, що ви take. Візьмете його. Але тут будьте обережні, тому що дієслово take також має значення взяти щось без дозволу. Someone took my pen. Хтось взяв мою ручку. Це означатиме, що хтось її вкрав в мене. І якщо так само ви скажете I took a coffee, I took a car, I took a beer, все це може сприйнятися слухачем, як те, що ви вкрали каву, вкрали машину, вкрали пиво. Тому в таких фразах, коли ви маєте на увазі, що ви щось купили, ліпше take не використовувати. Отже, take не дорівнює buy, а воно дорівнює steal, вкрасти. Давайте розглянемо наступні популярні фрази разом з take. Take off your shoes. Зняти взуття – це те, що вимагає від нас активних зусиль. Тому ми вживаємо take. It takes a long time to get from Хмельник to Kyiv. Це займає, дослівно, це бере багато часу, щоб дістатися get. Про get ми ще згадаємо пізніше, але ось воно, приклад його вживання. Щоб дістатися від Хмельника до Києва. У фразах займає багато часу, ми також вживаємо take. Бере, займає. A festival takes place in October. Фестиваль проходить в жовтні. Фраза take place, проходити, дослівно брати місце, також вживається разом з take. Так само вчитель скаже своєму учню take your place. Займи, буквально візьми своє місце, що вимагає від учня активних зусиль. Take to take his place. Що ще вимагає від нас зусиль, щоб ми були активні? To take a test. Пройти тест. Take it easy. Сприймати це легко, не заморачуватися. Це наші активні зусилля. To take a taxi, to take a bus, to take a train. З засобами транспорту ми їх теж беремо, тому що для нас це вимагає зусиль. Схопити або взяти. To take or to catch, ще кажуть. To take a bus or to catch a bus. To take photos. Фотографії ми теж беремо, тому що це наші активні зусилля. To take photos. Ще ми когось можемо take кудись. I take my daughter to school. Я завожу свою дочку до школи. Це вимагає від нас активних зусиль. Взяти і завести. To take her to school. Так само to take a look, швидко на щось поглянути, to take a look at the document, наші зусилля, нам треба докласти їх, щоб на щось поглянути. To take a break, взяти перерву, в значенні взяти знов-таки наші зусилля. To take care, I take care of you. Я про вас піклуюся, це знов-таки мої зусилля, to take care. To take part in a show, брати участь в шоу. Знов-таки, активні наші зусилля. To take part in a show. І ще одне, тільки не говоріть його на людях. To take a dump. Це теж вимагає досить активних зусиль.
the get. Основне значення get – це отримати або дістати. І в такому прямому значенні, які в нас є вирази? Get a present – отримати подарунок. What did you get for your anniversary day? Що ти отримав на річницю? Так само ми кажемо get the tickets – отримати квитки, дістати квитки. Get a new job – отримати нову роботу. І от get у нас якраз і вживається в значенні купувати. Якщо take не дорівнювало buy, то get дорівнює buy. So you can say, I got a coffee or I got a car. Це означатиме, що ви їх дістали, тобто купили. Ну, можна, звичайно, сказати і I bought, не суттєво, але англійці дуже люблять всюди тулити оце get. Так само get an email, отримати повідомлення, or get a message. В усіх випадках ми бачимо, що якщо take було активне, то get – це пасивне, коли вам щось приносять, вам щось доставили. To get a coffee – вам бариста його приніс, ви його взяли. To get a new job – знов-таки не ви її прямо взяли, а начальник вам її запропонував. To get married – ви, може, і не хотіли, але вас кохана змусила. Також ми вже розглядали приклад «to get from Хмельник to Kyiv» – дістатися від Києва до Хмельника, тобто в прямому значенні «дістатися» – «get» ми вживаємо. Схожа фраза «to get home late» – прийти додому пізно, дістатися додому пізно. І ми можемо сказати «to get on the bus» – дістатися на автобус. Чому в нас тут різниця? To take a bus and to get on a bus. В маленькому preposition, прийменник on. З'являється on же і змінюється значення. Ми вже не кажемо взяти автобус, спіймати його, а кажемо дістатися на нього. Або злізти, дістатися з нього. Злізти з нього. To get off the bus, to get on the bus, to get on the train, to get off the train. To get on the plane, to get off the plane. To get very wet. To get cold. Це не те, що від вас залежить, це знов-таки вам зовні нав'язують. To get cold. Погодні умови роблять так, що вам стало холодно. Так само з емоціями ми вживаємо get. Бо емоції – це, в принципі, не те, що ми самі обираємо. Вони приходять до нас через якісь зовнішні фактори. To get mad – розізлитися. To get upset – розстроїтися. To get happy – стати щасливим. To get better soon. Коли ми комусь бажаємо швидше одужати, ми кажемо get better soon. Дістанься до ліпшого поскоріше. Також з get вживається get pregnant – завагітніти. Так само, як і get sick – захворіти. Тобто це щось, що ми отримали десь зовні, якась зараза. Get fat – розтовстіти. Get rich – розбагатіти. Також фрази, які не дуже вписуються під загальне значення get – get lost – загубись, щоб тебе ніхто не бачив, зникни з моїх очей. Get lost. Або get ready – приготуйся. Get dressed – одягнутися, одягнись. Get divorced – так само, як і get married. Протилежне – одружитися, розлучитися – все йде з get. Тож більшість фраз можна запам'ятати по типу активна наша дія або пасивна наша дія, те, що нам підносять. Але є деякі фрази, які просто треба запам'ятати. А головне – практикувати їх в своєму житті. That's all for today. Keep calm and learn English.